У 9-поверховому гуртожитку «Сумдеу» на Замостянській в одній з кімнат сталася пожежа. На 5-му поверсі горіли меблі. Під час проведення розвідки рятувальники на 6-му, 7-му, 8-му та 9-му поверхах знайшли 17 осіб. Їх вивели на свіже повітря. В поточному році вже вдруге виникає пожежа в одному із студентських гуртожитків по вулиці Замостянській. Цього разу на момент прибуття вогнеборців з вікон 5-го поверху виходив густий дим. Використовуючи апарати для захисту органів дихання, рятувальники потрапили в задимлене приміщення та встановили, що в одній з кімнат на 5-му поверсі горять меблі. Існувала загроза поширення вогню на коридор та інші кімнати. Через півгодини пожежу ліквідували, її причини наразі встановлюються.